Що це велике свято для кожного проживаючого в цьому селі, бо вони всі Константин Єлєдром апостолі, є спокровителями вашого сеління. Саме головне, що є від кого брати приклад із своїх святих угодників Божих, від Константина і Єлєни, які старалися знайти істинну віру, знайти той хрест, на якому було святий Господь наш Ісус Христос. Вони його знайшли і показали тим, що багато пройшло істинення, в той же час і воскрес, і смерті такого колективу мимо спокійно приложили до Христа, на якому був розп'ятий Господь наш Ісус Христос. Він вже в той час воскрес із мертвих. Ми бачимо силу Святого Христа, на яку має велику силу той, який був розп'ятий на Христі, той Господь наш Ісус Христос. І ось є святі угодники, які старалися це показати нам, розбужати цей хрест живопорящий для всіх, щоб ми побачили цей хрест для нас, для нашого спасіння. Христос прийшов на той хрест, передав себе на вольну смерть. І ось ми завжди з Христом. Ми народжуємося на нас, коли хрест одягається, з чим хрест, ми з Христом завжди. Хрест оружие є на диявола. І ось такий прекрасний праздник Константина Єлєни. Я хочу всіх вас привітати із цим святом. Хочу привітати настоятеля вашого, який вже на цій 26 хвилі у вас на приході вже 26 років трудиться во славу Божію, щоб вести вас істинним путем для спасіння до Царства Небесного, до Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Господь Бог у молитвах святих апостолів Константина Єлєни. Нехай дарить йому здоров'я, мир, благополучия його сім'ї, матушки, яка теж трудиться на клиросі. Вона теж багато чого старається для того, щоб її богослуження було таким, як воно положено бути по уставу, додержуватися устава. І нехай Господь Бог їх хранить, оздравить і благодійствує на многое.